Вже більше місяця російські важкі бомбардувальники не запускають по Україні свої крилаті ракети масово. І це одна із найдовших пауз від початку повномасштабної війни. Звісно, ударні дрони росіян не дають нам розслабитися, але досі основні високоточні удари ворог здійснював саме авіацією далекої дії. То де вона зараз? Ну, найочевидніша причина такого затишшя – ворог накопичує запас ракет на зиму. Росіянам довелося зменшити, власне, кількість ударів, щоб поповнити ракети Х-101 і назбирати їх нещодавно виготовлених далекобійні ракети для зимових ударів по українській енергетичній інфраструктурі. Влад Паливода детальніше розкаже про це. Ударні безпілотники та іскандери. Саме на цю зброю останнім часом ставить Росія, обстрілюючи нашу територію. Уже можна дати. А що ж з крилатими ракетами, якими наносили саме масовані удари по всій Україні? Вже більше місяця не б'ють зі стратегічних бомбардувальників. Хоча Росія все ще здатна використовувати інші ударні засоби. Обстріл із бомбардувальників був основним методом росіян для завдання високоточних ударів. Зі звіту розвідки Великої Британії. Найчастіше стратегічні бомбардувальники наносили удари по Україні з району Каспію, здебільшого ракетами Х-101. Її дальність 5,5 тисяч кілометрів, швидкість близько 700 кілометрів на годину. Вага бойової частини – 960 кілограмів. Найдальша ракета, яка в них є, найдалекобійніша, скажімо так, це ракета Х-101, одна з найновіших ракет, одна з найдорожчих ракет, не можуть діставати до західних кордонів нашої держави, можуть по маршруту слідування накручувати кола, піруети, обходити наші системи ППО, якщо в них є відомості, де вони знаходяться. Тому ці ракети, так, це небезпечно. Востаннє росіяни скидали 36 крилатих ракет типу Х-101 із літаків стратегічної авіації 21 вересня. Відтоді пауза. Майже не використовує останнім часом ворог і калібри. Це ракети морського базування, які запускали здебільшого з району тимчасово окупованого Севастополя. Дальність польоту цієї ракети близько 2,5 тисяч кілометрів. Можливо, вони так накопичують якусь кількість для того, щоб відновити той потенціал, який у них був. Ще раз нагадаю, що під час атак критичної інфраструктури в опалювальний сезон 2022-2023 року вони використали понад 1000 тільки крилатих ракет. Ми ж навіть не говоримо про авіаційні ракети, балістичні ракети, зенітні ракети, якими вони б'ють по наземних цілях. На фоні швидкого використання великої кількості ракет росіяни налагодили свій військово-промисловий комплекс. Попри західні санкції, вони досі можуть виготовляти високоточну зброю. На місяць загалом від 40 до 100 ракет різних типів, кажуть військові експерти. Все залежить від того, наскільки швидко їм вдається знайти необхідні західні комплектуючі. Тому вони і шукають оці сірі схеми через там треті країни, через... Ну, можливо, через Північну Корею вони будуть спробувати щось отримати. А Північна Корея теж під санкціями, але з Північної Кореї можуть постачати з Китаю, а навіть не напряму, а через ще якісь там. Ну, вони шукають, вони над цим працюють, бо дефіцит ракет, дефіцит запчастин, ну, вони розуміють, наскільки для них це небезпечно. Тому казати про дефіцит ракет зарано. Найімовірніше, росіяни чекають морозів, каже військовий експерт. Зараз вони готують літаки та ракети і за допомогою дронів винюхують маршрути, щоб завдати удару по енергетичній інфраструктурі України. Поки що природа на нашому боці. Тривала затяжна тепла осінь. Тільки розпочався опалювальний сезон в Україні, причому в умовах, знову ж таки, теплої погоди, то і удар, ну, такий був би, досяг би не максимального ефекту. Я боюсь, що росіяни чекають слушного моменту. Проте робити це так часто, як торік, у них навряд чи вийде. До того ж, наше небо набагато захищеніше. Патріот, NASAMS, Айріс-Ті, Самп-Ті стоять на захисті від російських ракет. Маємо і системи для боротьби із дронами. Збільшують і кількість мобільних вогневих груп. Владислав Паливода, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.